Почесне звання «Заслужений художник України» присвоєно скульптору Михайлу Михайлюку. Вітаю вас щиро. Прибільна громадовика Президента України. Михайло Михайлюк – відсьогодні заслужений художник України. 73-літній ужгородець – скульптор із великим іменем. Саме він свого часу створив Кобзареві пам'ятник, якому цьогоріч виповниться 18. Пан Михайло дякує за звання та ділиться із чиновниками ще однією мрією. Моя мрія, щоб в Закарпатті ще був чи це пам'ятник, чи це якась меморіальна дошка, чи це якийсь знак Володимиру Великому, хоча б, або Ярославу Мудрому. Оце єдине, чим би я вже був, повністю закінчив би свій творчий шлях на цій землі. Нагородили скульптора відповідно до указу президента. Подібні звання отримали ще троє закарпатців у сфері послуг, медіа та соціальній. Окрім того, двоє жителів краю отримали відзнаку президента України за гуманітарну участь в АТО, зокрема волонтери з Тячева та Чопа. Волонтер руку підтримки Закарпаття, вітаю ще раз. Місто Чоп. Дякую. Знаєте, багато не хочеться говорити. Я думаю, що всі знають, що відбувається зараз у нашій державі. І я хочу попросити всіх, і не тільки тут присутніх, а в принципі всіх людей бути просто небайдужими, тому що саме байдужість вбиває наше суспільство. З нагоди Дня Незалежності України двоє закарпатців також отримали і відзнаки від обласної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям.